Черкасах у четверте пройшов день кар'єри в ІТ. На заході організатори шукали потенційних працівників у сфері інформаційних технологій. А відвідувачі дізнавалися про вакансії в місцевих компаніях, про курси та стажування. Тему пошуку кадрів у сфері інформаційних технологій обговоримо із представницями черкаських ІТ-компаній Тетяною Медведенко та Оленою Позивайло. Вітаю вас. Вітаю. Наші колеги зі служби новин побували на дні кар'єри, який відбувся у стінах обласної філармонії, поспілкувалися із організаторами та відвідувачами. Подивимося відеокоментарі. Ця штука у нас для того, щоб перевірити логічні навички наших майбутніх співробітників. Ми сподіваємося, що тут саме майбутніх співробітників ми зможемо знайти. Представниця черкаської ІТ-компанії Анастасія Лімбольська проводить серед учасників заходу конкурс на логічне вирішення задачі. На жаль, сьогодні більшість неправильно відповідає, але все ж таки були деякі хлопчики та дівчатки, які відповідали вірно. Студентки Ксенія Черних та Наталя Журавель вчаться на четвертому курсі за спеціальністю розробка програмного забезпечення. На захід прийшли у пошуку майбутньої роботи. Це дійсно цікаво для нас і цікаво побути зсередини трохи і дізнатися, як це все працює. Мене завжди цікавили всякі івенти для програмістів і взагалі цієї ІТ-сфери. Можна знайти себе, щось цікаве, нове для себе. І через це я стараюсь відвідувати такі місця. Тімлід черкаської ІТ-компанії Тетяна Медведенко каже, що їхня цільова аудиторія – студенти. Тож сьогодні вони хочуть зацікавити їх взяти участь у літній навчальній програмі. Мета цього івента для нас показати людям, що в нас буде цей хакатон, показати, що ми зможемо їм там дати якусь інформацію, щоб їм було більш зрозуміло, як це буде відбуватися. Ну і ще, звичайно, ми будемо робити якісь фанові штуки для студентів. За словами представниці черкаської ІТ-компанії Олени Гуринович, такі заходи дають змогу не лише розказати про роботу фірми, але й знайти робітників. От сьогодні на стенді буде наш майстер, який минулого року познайомився із нами на стенді і вже співпрацює з нами, і саме він написав цього цікавого бота для студентів. Тому це така от, дуже цікава історія. Організувала захід громадська організація «Черкаси IT-кластер». За словами її керівниці Анастасії Негоди, він розрахований на людей, яких цікавить розвиток інформаційних технологій. Компанії показують, які вакансії є, і компанії навіть пропонують пройти співбесіду. Одна з компаній взагалі на англійській мові. Ми цього року змінили трохи формат. Ми зробили спікер-зону, розбили на три сесії, зробили сесію мотивації, освіти та стратегії. В кожній сесії спікери будуть ділитися власним досвідом, експертними думками, як побудувати кар'єру, що зробити, які навички потрібні, замотивувати молодь. Тетяна, у сюжеті ви сказали, що цільова аудиторія – це студенти. Якщо говорити в загальному про мету заходу і про цільову аудиторію ширшу, чи збільшується кількість відвідувачів із кожним роком із проведенням цього заходу? У мене немає точних цифр, але мені здається, що збільшується, тому що я бачу хвилю надісланих резюме після IT Career Day і реєстрації на наш хакатон, який є основною нашою метою – це промоушен хакатона на IT Career Day. Тому я думаю, так, інтерес зростає до цього заходу. Олена, ваша думка, яка мета заходу і про що можете додати? Основна мета заходу – це познайомити бізнес зі студентами. Просто 4 роки тому ми це зробили вперше в плані такого масштабного заходу між ІТ-компаніями та студентами, тому що ми проаналізували проблему і 10-15% взагалі не знали про те, які ІТ-компанії в місті є і що вони можуть пропонувати. Ви проводили анкетування, так? Так, ми проводили анкетування Національного університету технічних факультетів і також Технологічного університету. І більше 1000 студентів ми опитали, і там були такі дані, які нас дуже сильно вразили, і ми зрозуміли, що це просто таке, як таке поле, яке потрібно заповняти, і потрібно, щоб компанії виходили і показували, які можливості у студентів є, і налагоджувати цю комунікацію зі студентами та бізнесом, щоб більше розуміти, що тобі потрібно, коли ти вже випускаєшся з університету, що ти маєш мати, тому що всі європейські практики і взагалі там міжнародні, вони свідчать про те, що коли є комунікація між бізнесом та студентами, то працевлаштування, воно виходить більш легшим, і більш
доцільним в плані того, що ти розумієш, що тобі потрібно, коли ти хочеш працевлаштуватися одразу після університету без досвіду роботи. От в плані налагодження комунікації ви згадали, чи переймаєте ви закордонний досвід, особливо такі івенти, такі заходи? Так, переймаємо. Я сама навчалася за кордоном, і там я побачила, як це все влаштовано. І ми дивимося, коли ми спостерігаємо взагалі за компаніями, то ми дивимося на міжнародний світ, на міжнародний ринок, як там влаштовано. І, ну, якби, тому що ми в глобальному світі всі співпрацюємо, і інформаційний світ, він глобальний. Тому потрібно, ну, якби, дивитися на такі тренди, тенденції, все, що стосується, ну, взагалі, там, і інших закордонних компаній. От студентка частково згадала про зворотній зв'язок, але який все-таки, ну, зворотній зв'язок отримуєте ви від відвідувачів таких заходів? Які відгуки? Я можу сказати, що відгуки завжди позитивні, тобто ми відслідковуємо те, що люди постять в своїх соцмережах, тобто вони дякують за проведення івенту, дякують за те, що ми познайомили їх з своєю компанією, дякують представникам інших компаній. Тобто вони визнають, що для них це був дійсно цінний досвід, і вони дізналися щось нове, цікаве. Плюс, як Олена вже сказала, це налагодження контактів між нами і студентами. Їм стає більш зрозуміло, вони відчувають себе безпечно потім подати резюме, прийти до нас на співбесіду, бо вже був якийсь перший доторк, ми з ними вже поспілкувалися. Вони бачать знайомі обличчя, і фідбек, звичайно, позитивний. Якщо говорити про навчальні курси для початківців, от на вашу думку, яка їхня роль загалом і яка роль самоосвіти у сфері IT? Я вважаю, що, ну, взагалі наша команда, наш проєкт, що самоосвіта – це перш за все, ну, вона дуже потрібна, і роль курсів, вона більше для того, щоб практичні задачі дати, да, там, практично познайомитись на прикладі проєктів, які робляться, і дати практичні навички, як це все влаштовано, ну, в бізнесі, і щоб потім була менш це чутлива адаптація, коли ти вже попадаєш на проєкт в реальних умовах і співпрацюєш там з клієнтом або там взагалі з командою. Тому самоосвіта, вона займає, ну, якби, основне важливе значення, тому що, ну, без самоосвіти зараз нікуди. Кожного дня щось нове, щось з'являється, і постійно потрібно слідкувати за цим, бути, якби, в курсі і самовдосконалюватись. Яка ваша думка з цього приводу? Так, я, в принципі, погоджуюсь з Оленою. Хотіла б додати, що, незважаючи на те, що курси дають студентам багато, самоосвіта все ж є ключовою задачею, тому що що дають курси? Курси дають знайомство з менторами, можливість поспілкуватися з людьми, з яких є вже досвід, можливість підійти і запитати напрямок, куди рухатися, але все одно ментор не буде переставляти ноги замість студента. Так? Він повинен своїми ногами дійти до своєї мети. І, звичайно, ми не применшуємо значення менторства. Ментори дуже багато роблять для початківців, але основна задача все-таки для студентів. Це самоосвіта. Чи є якісь універсальні навички, які повинен мати фахівець, який збирається працювати у сфері IT? І без яких навичок, скажімо так, зась приходити на роботу до компанії? Будь ласка, Тетяна. Які навички? Ну, звичайно, перш за все, це хардскіли, що я маю на увазі. Тобто, якщо йде програміст програмувати на PHP, він хоче знайти цю роботу, то йому потрібно вже мати якісь навики безпосередньо в цій технології. Тобто, він повинен вміти кодити. Але особливо для початківців, ми дивимося на уміння, це якби один критерій. Другу частину, яка не менш значима, це мотивація і бажання рухатись і розвиватись далі. Тому що ми всі розуміємо, що на початку у людини, коли немає досвіду, то її знання досить мінімальні, і її потрібно розвивати. Ми дивимося на потенціал, ми не дивимося на те, що людина вже вміє зараз, вірніше, дивимося, але це не є основним вирішальним чинником, це є, скажімо, побічним таким чинником. Основною задачою є мотивація, наскільки людина хоче вчитись, наскільки вона готова вкладати свій час і сили в те, щоб продовжувати розвиватися. Ну і, звичайно, є такі універсальні речі, як аналітичний склад розуму,
як базове, як мінімум, знання англійської, тому що вся технічна документація пишеться англійською, без цього неможливо просто навіть навчитись, навіть якщо є мотивація. Тому, так, я б сказала, якісь початкові хардскіли, мотивація і бажання вчитись і розвиватись, і англійська на рівні достатньому, щоб могти прочитати технічну і зрозуміти технічну документацію. Чи додасте щось до цього питання? Ну, я скажу, що універсального рецепту немає, тобто тут до кожного, ну, якби з точки зору кожної вакансії, там ще щось, це все ж таки потрібно дивитися на те, який портрет людини тобі потрібен. Але як Таня сказала, я дуже погоджуюсь з тим, що англійська це просто must have. І ну, якби це обов'язково. І тут навіть не іноді навіть просто там рівня, щоб читати документацію, не вистачає. Ну і ну, якби тому потрібно зараз собі вже кожному починати англійську впроваджувати в своє життя там і ну якби щоб можна було спілкуватися. Чи пропонують IT-компанії курс англійської? Чи все ж таки це має бути відразу там базовий рівень, щоб прийти на роботу? Ще хотіла до минулого додати. Да, прошу. От. Те, що має бути приклад проєкту, приклад коду. Це теж те, що Таня сказала про hard skills. Тобто, от, ну, що людина має показати, що вона вже щось робила, вона цим цікавиться, і вона має якийсь свій проєкт, який може показати, і якби цим покаже свій інтерес також до того, що в неї є інтерес до вивчення певної мови. А ще до курсів англійської, чи практикують у IT-компаніях там додаткові навчання англійської? Це дуже розповсюджена практика, але ну, якби навчати новачків, ну, вже повинен, мабуть, кожен сам вчитися, щоб показати, що в нього дійсно є бажання вчитися і самовдосконалюватися, щоб ну, якби для новачків курсів немає. На Дні кар'єри говорили про вакансії, яких саме фахівців не вистачає у сфері IT? Ну, я б сказала, що пошук фахівців іде постійний, достатньо різних і різноманітних напрямків. Що для нашої команди є зараз актуально, це фронтенд, JavaScript, React, React Native. От я б сказала, такий самий найбільш потрібні вакансії наразі. Але це от ситуація на поточний місяць-два. Далі вона зміниться, ми будемо далі продовжувати шукати спеціалістів нашого стеку. Це бекенд, фронтенд-девелопери, тестувальники, дизайнери. Тобто команда росте і пошук спеціалістів є постійним. Не можу сказати, що є якісь спеціалісти, які втратили свою актуальність там за останні 5 років, скажімо так. А ті, які набули актуальності, наприклад? Я можу сказати, ті, що там набувають актуальності зараз, да, це бізнес-аналітики, проджект-менеджери, ну, якби грамотні, і продакт-менеджери, тобто ті, які можуть дивитися з точки зору, куди розвиватися продукту, ну, таких в плані, що краще, як змінити. І ще зараз це, до речі, можливо, буде цікаво лінгвістам, тому що розвиваються всі напрямки conversational. Це коли, ну, як прикладна лінгвістика, ну, коли в боті лінгвіст може вистроїти діалог як дизайнер. Ну, тобто зараз от є вже таке conversational design направлення, воно тільки розвивається, ну, в плані, але ну, тут тільки в нас, наприклад, це розвивається тільки через те, що ми своїх людей навчаємо, ну, от, потенційно, мож, ну, яким цікаво. Стосовно так сфери, ну, так, це програмісти, їх завжди бракувало і буде, тому вся сфера зараз працює саме на те, щоб створити передумови для того, щоб було більше спеціалістів, які ну, в майбутньому да, сфера може забезпечити. Ви згадували про пошук кадрів. Які ще методи використовуєте, там, які, як IT-компанії шукають працівників для себе, окрім таких заходів? Чи, можливо, відвідуєте ще вищі навчальні заклади Черкас? Так, є у нас постійний контакт з вишами черкаськими. Крім цього, є ну, самий такий простий інструмент – це дошки оголошень. Плюс ми створюємо внутрішні івенти, мітапи, куди люди, яким цікаво, можуть прийти, підвищити якось свою кваліфікацію, послухати нашого хорошого спеціаліста. І це також є можливістю залучення нових кадрів. Також це ми підтримуємо GDG Черкаси, організацією громадською, яка займається також навчальними і освітніми програмами. Ну і, в принципі, багато дуже спрямовано всього на пошук, як на навчання молодих спеціалістів, так і на пошук більш скілованих уже людей, в яких є досвід. Ладно, є ще додати до цього питання? Ну,
Так, підтримуємо і самі організовуємо дуже багато заходів, які в цілому підвищують IT-спільноту нашу, ну, якби залучають і ну, це все створює передумови для того, щоб, тому що в більших містах, ну, у нас вже зараз в Україні йде конкуренція в містах, там, коли люди починають, вони дивляться, розглядають собі місто, як там переїхати, там, я там буду, ну, дивитись, де мені краще працювати, жити, і, ну, якби тут потрібно ще створювати різні там і заходи, і щоб людям було цікаво, і вони розвивались професійно, і тому для цього, ну, от, для цього всього і потрібно, щоб компанії, вони більше залучалися до організації конференцій, там, таких заходів, як, ну, там, де, коли один одному там шарять, ну, якби діляться якимось своїм досвідом. Тому, ну, якби це все, ну, якби для передумов, щоб в майбутньому сфера тільки розвивалася. Одна із сесій мала назву «Природній відбір в ІТ». Про що йдеться? Розкажіть детальніше. Можу, як я це розумію, то це про те, що, ну, не може бути такого, що ти потрапив в ІТ, і ти такий в ІТ сидиш, і все класно, якби все чітко, і ти там можеш ні про що не переживати, тому що, ну, ти вже в ІТ, і от там все те, що пишеться в інтернеті, воно вже все так на тебе свалилося. Ну, тобто тут про те, що, ну, як я це розумію, то більш про те, що постійно потрібно тримати себе в тонусі, постійно потрібно розвиватись, і розвивати свою відповідальність, вміння вирішувати якісь проблеми, вміння підходити з точки зору лідерства до команди, з точки зору, ну, як покращити комунікації, як мотивувати людей, які рядом, ну, поруч з тобою співпрацюють. І тому люди, які не готові постійно в себе інвестувати час, інвестувати також кошти можуть бути, щоб розвиватись, тобто, ну, для них, ну, просто IT йде далі, а вони залишаться, ну, якби там, де і були. Ну, це я як розумію, це природний відбір, можливо, Таня щось додає. Так, я думаю, що природній відбір в ІТ все-таки є, хто його не проходить. Тобто люди, які, як Олена сказала, там залишаються поза сферою. Так? Це люди, які не розвиваються, люди, які думають, що тільки хардскіли потрібні. Тобто, якщо я класний програміст, то я можу не вкладатися в свою комунікацію, я можу там не вкладатися в те, щоб будувати стосунки з клієнтами, з своїми колегами. Тобто, це ці люди. Бо баланс дуже важливий. Потрібно не тільки вміти робити свою роботу, а робити її так, щоб було комфортно команді, яка з тобою працює, бо IT – це все ж більш командний спорт, я б сказала. Далі, хто ще не проходить цей відбір? Люди, які не вміють переключати, тобто, які вивчили одну технологію і хочуть залишитися там назавжди, які не рухаються, не розвиваються. В ІТ це постійні зміни, відповідно, треба постійно тримати руку на пульсі і йти за хвилею, і розвиватися, і рухатися далі. Можливо, адаптивність до змін. Так. Да. Що говорити про айтішників-початківців, чи збільшується прохідний поріг? От, потрібні там на сьогодні знання, які там дозволяють вам влаштуватися на роботі? Чи збільшується цей перелік там кейсів, знань для майбутнього фахівця? Це дуже залежить від компанії, мені здається. Я б сказала, що збільшує. Я 5 років в сфері, я б сказала, що цей поріг підвищується. Не знаю, можливо, це я так відслідковую тільки по нашій компанії, але збільшується. Це, в принципі, глобальна тенденція. Чому збільшується поріг? Тому що раніше ми конкурували за клієнта з Індією, з Китаєм, з Пакистаном. Зараз ми конкуруємо з Сполученими Штатами Америки. Ми конкуруємо з Великобританією. Відповідно, чим вищий рівень нашого конкурента, тим вищий рівень у нас. І я пам'ятаю, на StatIT восени ми також студенти задавали це питання, їм здається, що занадто високий поріг входження і чи можна його змінити, зменшити. Ми бачимо, що цього не станеться. Тобто я так думаю, що з кожним роком цей поріг просто буде рости далі. Звичайно, це менш позначається на меншого розміру компаніях, яких менш складні проекти. В більших компаніях, де складніші проекти, більш серйозні клієнти, цей поріг точно вищий. Чи дозволяє сфера IT дистанційно працювати над проектами? Знову ж таки, це дуже залежить від проекту і від того, як влаштовані процеси в компанії в цілому. Тобто, з того, що я читала, то працює, коли вся команда віддалена. Ну, от, коли всі, і в них є, коли от вся команда сидить там,
разом, і хтось один віддалено, воно ну, працює десь неділю, там, 2-3. Але дуже залежить від контексту, від проєкту, що це за проєкт. Тому що коли, наприклад, вони тільки починаються, змін іде багато, і якби, комунікувати важко, коли там віддалено, ну, тобто, коли там всі разом, один віддалено. Але ну, я знаю багато прикладів, де команда, і в них всі віддалено співпрацюють, і якби, різні часові пояси, і ну, якби все працює, все налагоджено. Тобто тут залежить від... Ну, але це ж також ще від проєкту залежить. Ну, тобто, знову ж таки, немає універсального рецепту до всього. Якщо говорити про міфи у сфері IT, то, на вашу думку, які з них потрібно розвінчувати? Для мене, як для ліда HR-команди, який займається наймом працівників, найболючіший міф – це те, що в IT можна все і одразу. Тобто люди читають в інтернеті, читають про високі винагороди в IT, про поїздки до клієнтів закордонні, про ці всі класні штуки, які, звичайно, є в цій сфері. Але потрібно розуміти, що для того, щоб досягти цих висот і в грошовій винагороді, і в рівні проєктів, над якими ти працюєш, потрібно бути спеціалістом. Люди, які тільки починають, їхній основний вектор повинен бути на тому, щоб навчитися і стати фахівцем. А вже потім, коли стаєш фахівцем, можна розраховувати і на оці всі класні штуки, які є в IT-сфері. Тобто так, перше, це що все буде, але все не буде одразу. Одразу спочатку потрібно стати класним спеціалістом. Олена, яка ваша думка? Погоджуюсь. І ще от є такий міф, що айтішником бути легко. І ну, це теж десь у нас ну, якби співпадає з тим, що Таня говорить, тому що ну, всі вважають, що та, якісь там сидять люди за комп'ютерами, що, що ви там робите? Насправді ну, якби, люди розвивають, ну, якби мають високий рівень відповідальності, тому що те, що вони роблять, воно прямо може повпливати на бізнес, який вони, ну, з яким вони працюють. А бізнес – це гроші, і це одразу йдуть трати якісь там, чи ще щось, чи навпаки. І тут ну, маєте, ну, потрібен високий рівень відповідальності. Ще те, що міф, який підтверджує, що айтішником бути легко, це, наприклад, навіть та ж статистика по курсам. Там, не знаю, четвертий рік, от від... Процент людей, яких от я хочу стати айтішником, це там, да, от, там 100% там, подають заявку на курси, і до тих, хто доходить до кінця уже з готовим проєктом, от в нас цей процент кожного року він от, ну, в районі 4%. Тобто із 100% тільки 4% доходять через 8 місяців до кінця разом зі своїм проєктом. Тобто я говорю про те, що от я там сижу, побачила курси, да, там подала туди заявку, там, наприклад, 1000 заявок, от тільки 40 людей з 1000 доходять до того, що вони вже там саме там свій проєкт роблять. Ми згадували частково вже про співпрацю з вищими навчальними закладами. Як ви взагалі оцінюєте підготовку IT-фахівців, які лише там стали випускниками вишів області і міста? Чого не вистачає? Якщо говорити про початківців, то, звичайно, люди, в яких є освіта, вони стоять на вищому рівні, ніж люди, в яких немає освіти. Але не можна також не згадати того, що освіта, яка є зараз в вишах, вона ну, недостатня для того, щоб людина одразу закінчивши, чи будучи на другому-третьому курсі, пішла шукати собі роботу. Тобто є якісь речі, які дуже корисні, там бази даних, тобто те, що вивчається, програми достатньо застарілі, але ці речі, вони залишились фундаментальними. Тобто те, що є фундаментом, те, що не змінюється, дуже корисне і дуже важливе для студентів. Чого не вистачає? Чогось більш нового. Тому що люди там зараз, якщо вивчають досі Турбо Паскаль або Делфі, на якому вже там 10-15 років майже ніхто не працює, їм важко прийти і одразу почати працювати з вебом. Тобто хотілося б, щоб програми в вишах розвивались і підтримували рух і розвиток IT, як він є. Тобто мені б хотілося, щоб було більше вебу навчання. Чи запрошують вас навчальні заклади на практичні заняття? Якісь? На проведення додаткових занять для студентів? Так, іноді запрошують, але в цьому немає системності. І це дуже залежить від саме там, чи викладача, чи кафедри, від їх мотивації. Ну, якби, тому це, ну, воно не носить системний характер. І що хотілося додати, це не те, що там чому вузам не вистачає, ну, якби, а те, що студенту недостатньо просто
завершити вуз, да, там, взяти диплом і прийти там, в компанію. Все, там, ну, якби, тобто потрібно додатково щось робити, це якісь практики, якісь стажировки, якісь там курси. Там ж, тим паче, що зараз якби, все дуже доступне, дуже багато безкоштовних онлайн-курсів. Там, ну, тобто можна починати щось робити. І це якраз показує цю саму мотивацію, наскільки людина готова вкладувати, інвестувати свій час в свій розвиток. І на останній хвилині ефіру поговоримо про те, чи можна назвати Черкаси містом IT, на вашу думку. Тобто, наскільки Черкаси розвинуті у цій сфері? Я б сказала, що я скоріш погоджуюсь. Я починала в IT 5 років тому, і в порівнянні з тим, що ми бачимо зараз, то 5 років тому було дуже мало чого. Зараз практично кожна велика компанія пропонує курси, в нас є багато стажувань, кількість компаній за 5 років збільшилась разюче просто. До нас приходять нові люди, я сама на IT Career Day познайомилась з представниками 2 нових IT-компаній, які заходять тільки в Черкаси. Тобто, і ми входимо в десятку IT-міст України. Я думаю, що з кожним роком кількість IT-шників буде тільки рости в місті Черкаси. І це те, над чим ми всі працюємо, щоб IT-сфера збільшувалась і кількість IT-шників також збільшувалася. Чи ти достатньо славна? У нас Черкаси дуже комфортне місто, в плані місто, в якому є час жити. І якщо дивитися з точки зору, як розвивається IT-сфера і взагалі як... Ну, місто наше розвивається, то, в принципі, я погоджуюсь з тим, що... Ну, і тим паче, що дивитись на кількість компаній, на кількість студентів, кількість взагалі людей, то, ну, саме в IT-сфері, то так. Ну. І на цьому будемо завершити. Дякую вам, що завітали. Глядачам нагадаю, що ви дивилися програму «Тема дня». І побачимося в ефірі Суспільного.